Слов'янські ветерани обговорили днями проблему видобутку газу у щільнених пісковиків на території регіону. Очевидно, що наразі суспільству бракує інформації з цього питання. Та відсутність фактів – це не привід мітингувати. Перш за все, потрібна експертиза за участі кваліфікованих фахівців. Не можна цього допускати без екологічної експертизи, тому що плотність населення в Донбасі дуже велика. Також слов'янських ветеранів цікавить механізм розподілу газу та інвестицій. У нас так, то Hyundai покупаємо, то стадіони безпланові строїмо, без проєкту. І все це йде по стороні. І тут, звісно, з цих мільярдів або тисяч, от, половина буде украдена. У підсумку Рада ветеранів ухвалила звернення до президента Верховної Ради, народного депутата Азарова та депутатів Донецької облради.